Комбайнер місцевого підприємства «Микола» розповідає, починає збір урожаю на новій техніці. Починається робота комбайна з включення обмолота. Молотарку запускаю, потім запускаю жатку всю, підстраюю вентилятор, ротор, обороти, решета ось. На комп'ютері все видно. За традицією, що існує у Скаргівці, перший сніп пшениці освячує священик, аби жнива пройшли вдало та швидко. Потім аграрії зібрались на семінар, обговорювали прогнози урожаю та модернізацію у аграрній сфері. Сюди приїхав і підприємець Андрій. Взгляди на урожай в этом году хорошие, конечно, если сравнить ситуацию пшеницы, по пшенице, взять и посмотреть на нее весной и сейчас. Это, конечно, картина изменилась, очень помогли, я считаю, эти дожди, чтобы весной и в течение лета были, эти дожди пшеницу спасли. За попередніми розрахунками, цьогоріч урожай очікують більше, ніж минулого року, каже Любов Безкоровайна. В цьому році очікується зібрати у нас зими ранніх і зернобобових на площі 308 тисяч. Якщо в порівнянні з минулим роком, то це десь на 20 тисяч гектар більше. Ми очікуємо зібрати ранніх і зернобобових 1 300 000. У порівнянні з минулим роком це майже на 100 тисяч тонн буде більше. Збирати урожай на Луганщині розпочнуть наступного тижня у понеділок. Загалом жнива розраховані на 11 днів, якщо не буде дощів. Данило Черниченко, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.